12 жовтня 1935 року народився один з найвидатніших оперних співаків ХХ століття. Належав до групи трьох тенорів, широковідомий своїми телевізійними концертами та гуманітарною діяльністю – Лучано Паваротті. У юності Лучано Паваротті з'явилося потовщення голосових зв'язок, і він подумав, що його кар'єра безславно завершилася. Але одужавши, він здивовано виявив, що у нього з'явився саме такий голос, якого він марно прагнув до цього. Масову популярність Лучано Паваротті отримав завдяки виконанню композиції «Несум Дорма» Пучіні, яка відкрила чемпіонат світу з футболу у 1990 році. Через деякий час з Пласідо Домінго і Хосе Карреросом Паваротті виконав цю арію на території терм Каракали в Римі. Копій цього запису було зроблено більше, ніж будь-яких інших на той час. Цей факт був занесений до Книги рекордів Гіннеса. Лучано Паваротті попрощався зі своїми шанувальниками у 2004 році, вийшовши на сцену театру Метрополітен Опера в Нью-Йорку в партії Маріо Каварадосі. Цей останній бенефіс зірки глядачі зустріли 11-хвилинною овацією. Тож займайтеся улюбленою справою і робіть те, що ніхто не наважувався зробити.